Наймолодша учасниця обласних змагань з важкої атлетики – 9-річна Софія Кучер. Дівчина тільки дебютує в цьому спорті, проте впевнено тримається за штангу. Її найкращий результат у ривку становить 13 кілограмів. Поки що мені здається, що це ще не все. Я маю більше піднімати і я це зроблю. Для початківців, як Софія, такі змагання в першу чергу – досвід. На результат треба чекати пізніше, після років тренувань, каже наставник дівчини. І додає, в такому віці головне – навчити техніці виконання вправ і зміцнити спортсмена фізично. В першу чергу укріпляємо їх общою фізичною підготовкою. І от ці змагання, в даному випадку, для них не важен не результат, а поучаствовать, попробувати. Тому головне – укріпити їх. Чтобы они потом, со временем, когда, как говорится, обрастут мясом, могли поднимать достаточно много и могли сражаться на чемпионатах Европы и так далее. Перемога не дається легко. У цьому на власному досвіді впевнилася майстер спорту з важкої атлетики Ангеліна Ломачинська. Піднімати штангу спортсменка починала в рідному Макові. Сьогодні ж тренується в Хмельницькому. Після занять вирішила повболівати за колег. Результат ніхто ніколи не доб'ється швидко. Результат тільки йде тоді, коли піт, сльози, кров, отак я можу сказати. Ніколи нічого легкого не буває, тим більше в спорті. Спортивні здібності в Ангеліни розглядів її тренер Володимир Копичинський. Важкій атлетиці дітей він навчає з 1984 року. Зараз під його керівництвом піднімають штангу близько півсотні хлопців і дівчат. Сам чоловік – багаторазовий чемпіон світу з гирьового спорту і знає, як виростити чемпіона. Якщо ти заложиш в дитини базу з дитинства, базу здоров'я, то вона на старості буде. Також я беру по собі, що я чувствую себе, якщо я з дитинства вже 50 років, в 66-му році я почав займатися гірьовим спортом. І досі я себе почуваю нормально, і в світовому масштабі я не бачу рівних собі в гірьовому спорті. Самі ж спортсменки впевнені, аби стати чемпіонками, треба тренуватися і не втрачати віри у власні сили. Взагалі-то мені не складно, просто вся робота йде як в голові. Все залежить від того, як ви думаєте. А так-то нормально. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.